Saudi SAT 50. То сьогодні у нас понеділок, без 20.10, 13 число червня. Зараз будемо його чекати. Погода-то не дуже, тільки вітер сьогодні і комари. Все разом. Так, до виліту хвилина 44, максимально, там, скільки там, ну, зараз подивлюсь, скільки там градусів максимально, 55 градусів. Виходить з південного заходу і на північний схід уходить. Чекаємо. Є час повідгинати антенну, бо вона згодом буває десь там, як і в сарай ставиш, то вона загинається, бо провод 3 мм мідь. Гнеться дуже гнучкий. 44 секунди. Спробую, записав собі канали на Воксунг, так, щоб передавати на 145-850, а приймати там від безпосередньо 436-800. Там нижче подоплю. Зараз спробую в канальному режимі, якщо що, перемкнемося обратно. 21. Так. Оп. 0,80. Так, десь є. Тепер в меню заходимо. 21. Пропікало, мав вже виходити супутник. Вимикаємо, що ми дав. З другим пунктом вимикаємо. Чекаємо. 436-805 подивимося, може щось він там покаже. Ну, взагалі зараз точна висота 3 градуси, він в мене з'являється десь, напевно, після 13-ти, після 15-ти тут за будівель. Так що мені ще, наверное, пару хвилин тут стояти, чекати його, поки він там. Так, а чого це шумодав замкнувся? А, ну точно є ж. Все видно. Меню. Тут не треба, тут є. Меню. Так. Все, тепер точно буде. Шість градусів вже летить від горизонта хвилину 50 секунд. Приєднав мобільний телефон прямо до бума, щоб було зручно і ловити. О, щось мені здається. І спрямовувати його. Ну і тут ще диктофон робити, що я записую. Чепив телефон тими резинками, що деньги зв'язувати. Денег немає, є резинки. Треба широкі взяти, є такі 5-мм, бо це як лусне, одразу телефон впаде, вона вже така перепана, скоро може таки луснути. Треба товсту взяти, вона довше буде. Так.
12 градусів, 2 хвилини 55 секунд він летить. Поки що жодних намеків. Ну, 17 градусів, зараз щось має бути, вже мало бути. Верхню частоту підкоригував, нижню у нас в нормі. Це щось. Пробуємо гукнути. United Romeo 5, Tango Lima Zulu, do you read me over? О, вже хтось появився. United Romeo 5, Tango Lima Zulu, do you read me over? United Romeo 5, Tango Lima Zulu. United Romeo 5, Tango Lima Zulu, do you read me over? Так, помітив, що в мене мала потужність включена. Замечательно, лучше поздно, чем никогда. United Romeo 5, Tango Lima Zulu. United Romeo 5, Tango Lima Zulu, do you read me over? United Romeo 5, Tango Lima Zulu, do you read me over? То зараз Зеніт, я його гублю. United Romeo 5, Tango Lima Zulu, do you read me over? Ульяна, радио 5, Тамара, Леонид Зиновьев. Как слышно меня? Прием. Перемещаемся. Ульяна, радио 5, Тамара, Леонид Зиновьев, для всех на приеме. УХ-0, да, УР-5, ТЛЗ на примане. Ульяна, Роман 5, Тамара, Леонид Зиновьев. Для всех на приеме. Роман 5, Тамара, Леонид Зиновьев. Ульяна, Василий 5, Елена, Йод-Йод, 5-9. Ульяна, Василий 5, Йод-Йод, УР-5, ТЛЗ, 5-9. Слышал вас, все отлично. Принято. Киловатт Николаев, 78, Федор,
Ульяна, радио 5, Тамара, Леонид Зиновий. Для всех на приеме. УХ-0ДА, УР-5ТЛЗ на приеме. УХ-0ДА, УР-5ТЛЗ на приеме. Ульяна, радио 5, Тамара, Леонид Зиновий, для всех на приеме. Сейчас интересно, он зараз він падає мені за забор. Ну, я, напевно, вже нічого не почую. Плаче якісь відголоски. Спробуємо. Ульяна, радіо 5, Тамара, Леонід Зиновий, для всіх на прийомі. ...436-785, сейчас это на меня уже этот самый забор пувается. Ну, это, напевно, и все. Все, да. 21 градус, ну, тут забор бетонный. Все, нема зв'язку уже. Но можно сказать, что это все. Був би в полі, можна було б ще спробувати. Ну, такі справи. Ну, погано було. Сьогодні УР-5 Йот, по-моєму, так, позивний. Хлопця, це Волинська область, Ковель. От він по три раз мене чує, він досвідченіше мене, в нього то все краще виходить. Ну, будемо старатися, будемо рівнятися вище, далі, краще. На цьому сьогодні все, дякую.